Чи знав собі брешу я сам, а насправді мене досі тратують пісні про любов навколо. Я наношу захисний грим, ніби вмикаю собі режим, мов, дивись, у мене все добре, але чи гарно так, гарно так, же тебе стає. На моєму каналі, я надіюся, вам дуже сподобається цей випуск. Він буде не менш цікавим, ніж попередній випуск про зоопарк. Усіх вітаю зі святами, які були. Бажаю вам гарного перегляду, наливайте чайок і надіюся, вам черепашки і крокодили дуже сильно піднімлять настрій. І я очікую від вас дуже багато лайків і коментарів, так як відео це було, знімати не просто, так як там стоять заборони на зйомку. В зоопарку взагалі не можна зйомку було проводити, це все я робила дуже-дуже так рідкісні такі кадри. Отже, наливайте чайок, ставте палець вверх та підписуйтесь на канал. Всіх люблю, ваша Ліза. Видно? Хочу сказати, що отак от прогулявшись по зоопарку, я зрозуміла, що деякі люди схожі на тварин, деякі люди схожі на птахів. Тобто ми свого роду трошечки схожі на тварин так само. Хтось на мавпу схожий, хтось на пташку схожий. Люди деколи зустрічаються так само, як тварини. Деколи бувають злі люди. Так що, я думаю, вам буде трошки цікаво подивитися даний обзор відео, бо тому що трошки перезагрузка мозку вам не помішає. До речі, туалет в даному закладі дуже чистий, ставлю 4 з 5 балів. Дуже прибрано, нема грязних фантиків, так як всюди розкидають. Ось, ну таке, цивілізація тут, повітря чисте, заборона куріння, це я одобряю. Це ставлю палець вверх. Ось, ми бачили лам цікавих. Отже, якщо чесно, я вам скажу, то багатьох тварин, які ми бачили в зоопарку, я навіть не запам'ятала назви їхні. Але пам'ятаю одне, що ми в цей день було дуже жарко, спекотно. І я то вдівала кепку, то вдівала панамку. Потім ми пішли, там був концерт з такими звірюшками теж, їх дресирували. Кормили, вони там танцювали, з горки лазили. Коротше, ми ще в цей день бачили слоників, їли чіпси там, ось, і щось таке смачненьке. Тому рекомендую вам один раз в місяць проводити такий релакс для мозгів. Трошечки таке, знаєте, переосмислення, перезагрузку проводити один раз в місяць рекомендую. Заведіть собі якусь традицію сімейну кудись, або в кінотеатр, або в зоопарк треба ходити, щоб трошки розвіятися, бо зоопарку околиць хватає. Я в
включила, нічого не рухає, просто знімаю. Вона мокра. Бажай, не підходь близько, бо вчеркнуть в око. Йдем. А мене знімай. Йдем. А там зверху ще йдем. Тобто супер фотка. Вітя, подивиться, прилетів. Дам то небезпечне. Мене зніме, мене. А подивися, подивися, хто тут. Подивися, хто тут сидить. Все, давай телефон шукай. Я боюся щось. Давай. Давай я тебе ще біля нього зніму. Давай. Я тебе знімаю. Я знімаю тебе, як ти йдеш. Ти боїшся? Котус, я би хотіла, якщо чесно, я отут вона йшла мандарин and civil orange. Таке щось випити. А ну глянь, це може бути коктейль за 83 корони. Де тут наша? А там за. Але так, щоб тут не було дуже дорого. Хочу, друзі, принести ось такі от нам звідки суші. Дуже гарні. Ой,
působení, přizpůsobené tělo životu ve vodě, mají velmi ohebnou páteř, to nám ukáže Daisy. Ještě pořádně. Tak, výborně. Ty velké přední ploutve jim slouží k tomu, aby se vůbec pohybovat, aby plavali. A ty menší zadní ploutvičky, ty jim slouží jako kormidlo. Pokud to lachta potřebuje, což je v případě, když loví ryby, anebo když potřebuje uniknout svému nepříteli, což je velký bílý žral, tak jako ty oděší, které naše lachta rušíme, protože to břiško je nejprinitelnější část lachtaního těla, takže oni se nám musí mít velkou důvěru, aby nám ho takhle hezky ukázali. Takže to byla na úvod. Veterinární prohlídka, už vám ho ukážu pár typů bez povídání za rozhovorový výsek. І саме класна частина – це є ось ці пінгвіни. Це як вишенка на торті. Пінгвіни – це щось чимось просто. Вони такі комедні, так ходять на тих лавках. Клас, подивіться. Пінгвіни дуже класні. Їх там так багато, вони такі маленькі. В тих окулярах зручніше плавати, ніж ходити. Я в них плаваю. Переважно. Мільйони рожевих фламінго. О, Боже, які вони класні. Ох, я вже не знаю, куди прийти. Що, ми вже йдемо? Так, просто замешкала, куди вийти. Що, я таки буду спати, заснімлю, красиво. Я бы ще, якщо чесно, до фламінго пішла. Дуже файний зоопарк. Бо якби ти спитав мене, чи я би сюди вернулася ще раз, я би вернулася. Знаєш, що би сюди вернулася? Так ось з тими тіграми проводити час, це просто кайф. Камера не передає всієї краси. Я навіть, якщо чесно, не знаю, чи все поміститься в одному відео. Однозначно, це буде дві частини відео. Зоопарк перша частина і зоопарк друга. Бо все в одному відео не вміститься. Буде дуже довго монтуватися і буде дві години загружатися.
читала ваші коментарі. Ось, спишіть, хотіли б ви повторно, щоб я вам то все засняла якось. Ось. Бачите, ви рахуйте, зі мною побачили мільярди фламінго. Зараз ще раз ми тих рожевих куриць побачимо. Класс, тюлени. Боже. Последний час прогулки. Сечко. Пойдите, пожалуйста, там кавалишко. Не ради так еще Доня. Последний час. Так, там все на баре, сажена. Ты как бы классно, очень такое на Я в шоці від плави, я дуже мало. Я в шоці. Зараз руку відкусить і все, піздець мені. Віт, зніми мене на камеру. Що ти йдеться? Якби не школа, я б тут не стояла. Я кажу, якби не школа, мене б не стояло. Вона дихає, Я знімаю, як ти її так. Але як так він не з'їдає черепаху? Віть. Давай я вилежу то на тікток і наберу хоча перегляд. Я саме обійця, зараз мене якийсь крокодил. Останні секунди мого життя на розділі зробили. Він зле прямо зараз мене з'їсти. Ну, що ти від мене відпливаєш? Я кажу, що чи мене з'їсти? Такі вони. Ты знаешь, что ты купил? Да. Здорово. Два не дзвонила, цей. Я снимаю. Я снимаю тебя на камеру. Саме так и ніяк по-інакшому. А ми йдемо, друзі, далі. Цікаво, кого ми ще сьогодні не бачили. Друзі, це самий цікавий блог, який я тільки вела. Подивіться, який дружбан мене чекав. Привіт! Бе! О, мені відповіли. Коротше, тут дуже-дуже класні дружбани мене чекали. Ми тільки що на підйомнику каталися. Це буде окреме відео. Вітя мене знімав. Я сиділа спереді, а він їхав ззаді, і він мене так зняв. Я знімлю то, закину в окреме відео. Бачите, як вони тут бекають, мекають. Піця йде спереді, я не тут сам. Друзі, дуже жарко, дуже спекотно. Хочеться пити, їсти хочеться. Пишіть коментарі, як вам зоопарк. Чи хотіли б ви то все теж вживу побачити. Ось тут, до речі, дуже акуратне місце. Туалети безкоштовні всюди є. Чисто прибрано. О, тут совята живуть. Що тут, во.
тобі треба купити за 5 доларів пам'ять. Дві качка, але там по дорозі з нами біжить. Там ще тісі. Природа все, як я люблю. Я боюся, що я зараз буду отако знімати, знімати, і в мене кінцем вдома таку худобу тримати класно. Отак. Скоро бо вони построго курять. Ти чуєш той запах? А це що тут таке? Це системка у нас курить. А я не хочу сюди. Ну, молодець. Я в шоці. Дивіться, які ігуани сидять, крокодили. Змія, оце анаконда. Оце по-справжньому страшно. Дивіться, люди, вона рухається головою. Я включила відео, все, знімай мене. Але підійди трошки подальше, будь ласка. Лос, давай тепер тебе. Клас. Вітя, а ви якраз... Вітя, бо він встає. Все, він відвернувся. Маленько, ви хорошенький. Видно? Видно. Подальше теж. Ну, 2 минути. А тепер тебе давай. Диви, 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 біжить. Зараз вона з ним дасть тут жари. Клас. Як мене з камеру трясеться. Бляха-муха, я би такого вдома побачила, я би настяла би зі страху.
Це є сильний. Сам схований, він взагалі всередині там. Ага, бачу. І тут так само, походу. Тут пакетик. Де? Жесть, народ, подивіться, які великі павуки страшні. Ужас. Фу, які вони страшні. Ужас. Яку він павутину робить. Капец. Там всередині. Ужас. І ти прикинь, таке є. Блядь, як я боюся. Де? Фу, блядь, пиздец. Рухається, диви, рухається. Мати, подивися, рухається, Вітя. Рухається павук, диви, як цікаво. О, я бачу, як він лапками переліз. Блядь, який він стрьомний. Сука, пиздець, блядь. Блядь, як то фу, пиздець, подивися, в павутині застряв. Та бажаємо, бо воно може вистрілити. Тут нема павуків. Де? Ти боїшся їх, чи ти хочеш такого додому? Я знаю, скорпіони люблять павуків. Боже, які стрьомні, піздець. Тут взагалі сховався. Подивіться, от ви вийшли, ви бачили такого павука на вулиці. Що би з вами сталося? Подивіться. Почекай, дід. Друзі, це було просто дуже стрьомно. Капець, я дуже боюся павуків, не знаю, як я туди зайшла. Я розставатися, якщо ти хочеш щось з'їсти. Що, що є? Зараз ми подивимося, яке тут є меню. Не видно вообще, скло дуже грязне. Не видно. Не видно навіть, що це. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. А розкидає поле, а вона сивіє. Застивай мені, мамо, колеско. Хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колесала, дала мені ритм і взагалі та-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 та. Не забуду, буду. Льоні, льоні, льоні. Генька здорова. Лежить, во. Отак виглядає, друзі, Вовк. Почекай, я знімлю, він відвернув голову. Во-во-во, я бачу Вовка. А ну давай попробуємо його розізлити. Що буде? Я бачу ще одного. Не йде. Вітя, він не йде. А чого ти не сходив? Чуєш, ну я хочу побачити його ще раз. Там є медведі нагору. Де? Ну йдемо нагору. Плановка. А, тігри Левхарті. Медведі, а там є теж павільйон гори. Є, не волки. Друзі, а отам от ходить тігр. Правда, він чомусь не підходить до нас ближче. О, він там чомусь ходить ззади вперед, я не знаю чому. О, я його бачу. Я бачу морду тигріну. Диви, як добре видно. Я приблизила на все, і мені дуже добре його видно, що він там робить.
Він там злосний ходить, щось нервується. Друзі, дивіться, яка ще є коричнева сова з плямами. Я йду ще підійду на там тих подивлюся. Вітя, йдемо ще сюди подивимося. Диви, диви, диви. Так люблю всякі такі штуки. Ми тільки що ще кинули монетки, там загадали бажання. Хто спить? Хто спить? Ну це єнот чи що ти є? Я вже не бачу ніц. Гуена. Там є бані між деревами. Где? Боже, а вона ж може сюди пробратися і вкусити нас. Боже, я боюся, вона там спить, то чуєш, ми взагалі тут не захищені ходимо. Вона якось звіріє зараз, як накинеться на нас. Накинеться, бо тут йде така бачить. Я не можу з ним перескочити. А я, вона перескочить дуже легесенько собі. Так. Друзі, напишіть мені в коментарі, як вам більше подобається, коли я знімаю себе, чи коли я знімаю ноги і те, що я бачу перед собою. Чи вам більше подобається формат селфі? Друзі, тут вовк справді не сидить. Я дивлюся в очі вовку. Я в шоці. А вам і вовчі стоїть. Вовк. Вам і вовчі. Я справжнього вовка обнімаю. Та ніколи не бачиш, не знаєш, що тут вовк є. Так. Да. Зараз, друзі, я вам приближу. Ідемо туди? Там не можна знімати на камеру. Там нема нічого, туди нема заходу. Ага. Якось знизу треба туди заходити. Там нічого нема. Сурки. Танець сурков. Просто шкода, що ти слі кадри, якщо не зіснявся. О, які маленькі. Видиш ту маленьку там. Диви, як вона любить пісочок собі заритися такою і купати себе. Люба дуже схожа на всі. Просто деякі. А от там ще можна буде. Я перепрошую. Якщо ти береш, це дуже. Твоя черга знімати. Я вже знімала тебе 2 години. Зебра, напевно, спить тут.
Do centrum, no my zaraz pytamy. На, все. Я тебе с тим сусликом знімала з ними, тепер мене так. Дуже, я найбільше люблю того суслика. Шикарно, просто шикарно. О, Вітя надів вже мою панамку. Йому дуже пасує. Така, це така модна панамка, як знаєте, група Калош носить. О, дивіться, як класно йому. Друзі, тут потрясаюча природа. Подивіться, який камиш. Ми тільки що були в павільйонах для слонів, побачили, як слони живуть. В яких умовах? В них умови шикарні. В них там пісочок розсипаний, спеціальний душ є. Отут їх переодівають слони, як діти. За ними якийсь спеціальний такий догляд. Знаєте? Тут не тільки можна подивитися на тварин, а ще й природа красива. Ось такі слоники є, дивіться. Зараз вам ще покажу кафешка, яка тут є зі слоником. Дуже гарно. Гуляб, ресторант. Ми йдемо в ресторан. Цікаво. Що тут є? Можна поїсти. Ага. Що ти хочеш? Тут є напої. Тіночко. Тут є напої. Але знаєш, що я подумала? Друзі, а оце моя любов дитинства. Я в дитинстві мала такий годинник у формі сови. І завжди на нього дивилася і думала про те, що я люблю. Дивіться, друзі, сов'ята. До речі, сови дуже боляче кусають. Дивіться, я дивлюся на неї, а вона дивиться на мене. Клас! Я дуже люблю сов. Сови – це найпрекрасніші сов'ята. Тварини на землі. Представляєте, що всі, якщо вкусить отако в натурі, в тих джунглях? Дивіться, як вона дивиться на мене. Де ти бачиш? Во! Бачиш? Аж там далеко? Так. Да. А ще там щось рухає пальцями, диви. Капець. Диви, там дитяниші їхні. Почекай. О, вийшов. Бачите? Вийшов нарешті з того магазину. Може мороженко взяти? Ой, щоб в мене живіт виріс. Так здоровий живіт, як вагітно хожу. Після тих місячних.
кафешка. Ну, павуків я хотіла побачити, якщо чесно. Друзі, то є солодка Прага. Звісно, чути, ми ходимо вже 2 години, я нічого не роблю. Знаєш, забув, що я бачу. Жирафа. Боже, клас. Я хочу жирафу далеко. На, я включила, просто неси. Ну, Ліза, я не хочу звертати увагу на телефон. Чому ти мене заставляєш? Секунди, да? Ти бачиш, можна збільшувати, можна зменшувати. Ні, ну. Це то дуже приємно. На, тримай, знімай, я буду спереді йти. Просто тримай. Слона, твоє бачу, слона. Чого ти просто ти на ніколи не бачиш. Знімай тепер мене. О, люди, лама гуана. Лама гуана. А ти ще віла чолі? Він так ножку робить. Це тепер весь час ти знімай. Я буду йти спереді, а ти знімай. Бо то я знімала тебе ззаді. Люди, зараз ми побачимо слона. Справжнього слона. Справжнього дикого слона. Тебе можу купити до сили. Сніми мене, поки якраз нікого нема. Щоб було мене теж видно, будь ласка. Як він бере водою, себе обкриває. Так подальше трошки. Здалека побачити жирафа, то означає взагалі його не побачити. Я щось погано розумію, чому так далеко він розташований. Напевно, людей боїться трошки. Знімай мене на камеру. Я не буду знімати. Ти нажми оце і не виключай. Воно... О, зараз знімає. Дивися, коли йдуть секунди 5, 6, 7, то воно знімає. Ані, о, дивися. Снісь. О, дивися. Дивіться, оці тварини, вони дуже хижаки. Тут тільки електрична сітка. Якщо їм щось не сподобається, вони можуть стрибнути і забудати. Люди їм щось підмігують, щось кидають, їсти. Тут дуже небезпечно. Дивися, отако, дивися. Там є зембра. Во, я приблизила на жирафа. Бачиш, який він пані? Клас. Але чого так далеко? Що він може затоптати чи що? Я бачу маленьких жирафлят.
мандарин я на он достала. Ты бачиш, які здорові. Eu am așa o impresie, loc și alam, unii ca finiu, apoi e pentru girafe. Na. Putus. Вот там, видела? Че? Друзі, там фламінго рожеві, дуже красиві. Заходь. Проходимо далі. Тут щось не йде. Клас, аїсти. Серый, да. Красный фламинго, Витя. Красный фламинго, господи, какой редкостный. Дуже багато пташок. А оце є, друзі, справжній бамбук. Друзі, рожеві пелікани пливуть до нас сюди. Дуже класно. О, яких тут багато, клас, друзі, подивіться. Рожеві фламінго. Навіщо? Хто не бере? Кролик. Ага. Кролики. А там великі, дивися, які куриці. А, диви, побіг. Ай, клас. Боже, яка краса. Знімай мене, будь ласка. Тільки відійди трошки вперше, щоб мене було видно. Рітя, боже, вони рожеві, клас. Стіни мене трошки подальше, так щоб мене було видно. Друзі, а ось тут відкривається справжній рай. Подивіться. Справжній рай рожеві курділи. А ну, давай знімемо, що тут якраз кусочок є отакого. Можна? Ой! Клас! Ой, я завжди хотіла їх побачити. Вітя, подивися, скільки стоять там. Йдемо подивимося. Ha, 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 ha.
Яка ж тут неймовірна природа. Вітю знімаю, красивий кадр. Дуже. Потрясающе, просто великолепно. Вот птичка, смотри, какая интересная. Диви, який в неї дивний клюв, правда? Така, як вкусить, то буде капець. Але вона така мила. Вітя, не йди далеко, будь ласка. Диви, як вона робить йому масаж. То вони сварять нас за те, що ми виглядаємо. Вау, тут попугаї, вони повсюди. А то кенгуру там, да? Да. Боже, які райські це місце, подивися. Народ, дивіться на цей.
пожалуйста, идем встанем. Что ты завжди лезешь куда-то за бронь? Коски, ну? Похоже на лампу. Город. Смотрите, ребят, Прага грязна. Центр Праги. Ребят, всем привет. Мы опять с вами в Праге, в центре идем. В общем, ищем какое-то место, где бы покушать. Ничего нет вообще. Везде либо жирная какая-то еда, вот, либо что-то жареное. Мы же хотели бы что-то диетическое. Ищем что-то такое. Какие-то рыбу или... Мои продукты. Раков еще. Вот. Кстати, мне через неделю придется уже делать два ногтя. Я хотела переделать на другой цвет. Белый можно оставить красиво. Вот, кстати, вот этот розовый дом очень нравится. Сейчас вам покажу его. Тут в Праге как-то так частично, знаете. Знаете. Одна частина міста чиста, друга засорена. Тобто тут нема такого, що всюди якось чистоплотність зберігалася. Зараз йдемо на вулиці Нове Место, 21. Ось графіті всякі йдуть. О, тут дуже підходить панамка. Плюси і мінуси Чехії. Давай, перший плюс. Тут можна курити травку. Да, народ, я це підтверджую. Тобто, місто там, де ми особливо... До мене недавно підходила дівчина, там, де ми живемо. Я не буду конкретно називати місцевість. І прямо в очі мене запитала, типа, Ліза, а ви не маєте трави? І готова була мені заплатити пенізи, типа. Скільки завгодно, серйозно. Прикинь, Віть підходила до мене. Ось, фонтанка засніглива. Коротше, тобто підходила до мене дівчина. І напряму запитувала, чи в мене, чи я, типу, не продаю траву. Я була конкретно в шоці, я кажу, типу, ні, типу, ніхто не курить з наших. Я взагалі не курю. Ну, тобто, тут реально курять траву. Зелену, коричневу, я не знаю, там вона буває. Тут реально запах трави дуже часто. От ви йдете в центрі і можете почути запах трави, як хтось курить траву. Її тут курять, і поліція ніяк на це не реагує. Чи реагує? Представляєте? Тут поліція ніяк не реагує. І тут, типу, нема такого закону, як на Україні видали закон. Це була моя мрія, щоб такий закон вийшов. Тобі що... Слушай, там не слушай. То куди ти хочеш? Коротше, що, типу, штрафи на Україні за куріння. Типу, якщо ви покурите, то тут таких штрафів нема. От ми заходимо зараз. Кафешку. Не знаю, де вікно більше. Можна, в принципі, тут? Не знаю.
Тут і ботанічний сад, я не знаю, все вкупи. No. Тут взагалі, диви, ястреби літають, подиви. Можемо сюди на ястребів зайти. Диви, як люди дивляться, як ястреби літають. Тут орли літають, Вітя, ходи. Але я боюся, щоб воно не вкусило нас. А, вони за сіткою такою спеціальною. То там можна зайти. Вот, смотри. Тут вхід.